І до новин спорту. У Сумах пройшли два матчі ігор плей-офф серед чоловічих команд Суперліги з настільного тенісу. У перший день суперниками Сумської тенісної академії стала команда «Пас Авто» з Чернігова. У попередній зустрічі у гостях сумчани обіграли чернігівську команду у 4 партіях, а у домашній – у 6. На наступний день академіки грали з більш серйозним суперником – діючим чемпіоном України командою з Полтави «ТТ Тім». У попередній зустрічі тенісна академія змогла їх подолати з рахунком 4-3. Тому у домашньому турі сумчани розраховували виступити як мінімум не гірше, але не сталося. У підсумку домашня поразка 2-4. Наразі Сумська тенісна академія та Полтавська ТТ Тім поділяють 2-3 місця. Ну, об'єктивно, рівні команди, просто, ну, не буду говорити, хто плохо сыграл, хто хорошо, ну, команди, в принципі, рівні, но должны были выигрывать. При счете 2-1 нам было одну игру выиграть, и этого хватило. Я думаю, что в кубок мы положим бронзові медалі. Это самый реальный вариант. Приїхали в Суми задля однієї перемоги. Чому? Тому що перша наша гра проходила в Полтаві, ми її програли з рахунком 3-4. І на цей раз для того, щоб боротися за срібло чемпіонату, нам потрібна була перемога, як мінімум 4-2. А вже ж це спорт, і попереду ще декілька ігр, ці ігри можуть поміняти все.